Ось такий у нас сьогодні будиночок. Ось така прекрасна пічка. В морозні дні ось тут лягали відпочивати. Підстеляли і відпочивали.
Ось такий колодязь. Це маленький гараж для мотоцикла. Це гараж для автомобіля. Це у нас погріб. Це задній хоздвір. Це літня кухня в гарному стані. Ось такі ось гарні холми і природа.